Спочатку готує каву, потім аналізує роботу свого видання та вивчає конкурентів. Так проходить чи не кожен день головного редактора газети «Є» Володимира Гординського. У журналістиці він вже понад 20 років. Свою роботу любить, здебільшого за спілкування з людьми. Мені подобається моя робота. Я хотів кинути журналістику вже 12 разів, мабуть. І зараз, мабуть, хочеться зробити, але я цього не зроблю, бо це вже якось як стиль життя. Журналісти – це специфічні люди насправді. Навіть коли ти десь відпочиваєш, все одно в тебе десь мозок працює в тому напрямку, що десь щось сталося, треба піти подивитися, перевірити. За 20 років у професії Володимир Гординський працював журналістом у газеті «Подільські вісті» та «Львівському експресі». Був редактором обласного видання «Поділля». Спробував себе і у ролі телеведучого. Однак з часом повернувся у газету «Є». Саме з цієї редакції і розпочалася його журналістська кар'єра. У 1998-му Володимир прийшов сюди у школу молодого журналіста. Тоді, під час навчання, вийшла його перша публікація. Це було опитування людей про ставлення до добудови другого енергоблоку ХАЕС. Я настільки був задоволений, вау, тим, що моє прізвище стояло як автора, тому що нічого собі, вже все, ну, вже всім журналюгам, хоча зараз це так смішно, якесь, ну, опитування, що з нього заробив тоді там 2 гривні. Володимир Гординський не закінчував журфаку, має економічну освіту, але за спеціальністю не працював ні дня. Зараз висвітлює спортивні події. На думку Володимира, журналісти, які працюють у регіональних медіа, повинні бути універсальними, вміти писати і про економіку, і про політику, і про культуру. Я хотів, зізнаюся, там піти на другу вищу освіту, саме щоб була журналістка, але з часом я зрозумів і зараз навіть не жалію, що я цього не зробив, тому що я зрозумів, що ну а для чого ти працюєш все і. Там більше теорія, а потрібна практика. Якщо раніше Володимир писав великі статті, то зараз багато тексту ніхто не читає. Та й кількість газет зменшується, зазначає журналіст. Видання підлаштовується під сучасні тенденції. Давним-давно діджиталізувалося, у нас є сайт, і не один, а декілька. Ось працюємо більше інформаційно, так і в цифровому напрямку. І як весь світ змінюється, так і медіа змінюється. Газети, так вони відходять вже на десь... В історію. Володимир Гординський ніколи не працював на радіо, але у разі потреби готовий і до такого експерименту. Тим, хто планує йти на журфак, Володимир радить не забувати про самоосвіту і черпати знання від кожного професіонала потрохи. А найголовніше – не боятись експериментувати. Карина Нестер, Валерій Телеховський. Новини міста.